Вітаю, я Василь Голованов, мій співрозмовник сьогодні Сергій Позняк, голова Асоціації підприємців ветеранів АТО, молодший сержант Національної гвардії України. Пане Сергію, я вас вітаю, слава Україні! Вітаю, Василь, героям слава, героям слава! Розкажіть, як ваші справи особисті, як почуваєте себе? Почуваю себе добре, сподіваюся, що вже на п'ятому місяці після поранення все-таки пару тижнів ще буде в мене протез лівої ноги. От, в цілому непогано. Живий і добре. Зараз в нинішньому контексті це вже дуже-дуже круто. Радує посмішка на вашому обличчі, налаштовані ви оптимістично. Це приємно, дай Бог вам найшвидшої реабілітації. Ну, якщо буду там сумувати і нити, це хіба допоможе? Якщо це поможе, то я можу, але ні. Розкажіть, будь ласка, як ви бачите зараз, як розвиваються події на Сході і на Півдні? Ми бачимо багато варіантів розвитку подій, аналізу, прогнозів. Хтось розповідає, що вже влітку ми зайдемо в Крим і переможемо. Хтось каже, ця війна на довгі роки. Ви до якого варіанту більше схиляєтесь? На жаль, я зараз можу судити тільки з розповідей своїх побратимів, тих, хто залишилися хлопці і воюють, там мої друзі. Я знаю, що поліпшилася ситуація в районі Бахмута, що зупинили змикання цього мішка. Я знаю, що противник почав рухатися в напрямку лиману, тому що не зміг здолати бахмутську оборону, і вони почали вже шукати інший напрямок. До якого я схиляюся сценарію? Я схиляюся до сценарію, що будуть звільнені до кінця року східні наші території до кордонів 91-го року, з Криму Росія просто так піде. Як воно, знаєте, у них така ж тема, вони як получають по зубам, вони зразу роблять жест доброї волі і тікають. Тому південні, східні території буде звільнено, відповідно, і не тільки я так думаю, багато хто думає, що Крим буде звільнено жестом доброї волі. Але це моя суб'єктивна позиція. До несення військової служби ви займались бізнесом. Чи є можливість зараз займатися бізнесом у вас? У мене можливість займатися бізнесом зараз є, чим я займаюся, але не тільки своїм бізнесом. Да? Тому що є дослідження Міністерства у справах ветеранів, де розписана структура тих, хто зараз воює. Так от, безумовне лідерство найбільше всього на фронті – це підприємці. Тобто підприємці більше всіх представлені у всій структурі тих, хто зараз захищає нас на передовій. І от ці люди повертаються, да? У них усіх були бізнеси, є бізнеси. В якому вони зараз стані? Відомо тільки їм і одному Господу Богу. Скоріше за все, це стан набагато гірший, ніж у тих, хто тут залишився, з різних причин. І веде далі бізнес. Скажімо правду, користуючись тим, що деякі, багато конкурентів, як ми бачимо з дослідження, вони зараз на фронті, да? І не мають можливості як слід конкурувати з ними. І от що потрібно буде робити з тими підприємцями, які такі ж, як ті самі, які тут залишилися і в теплих офісах продовжували у сприятливій безконкурентному середовищі, сприятливому робити свою справу.
От. І я думаю, що резонно, що потрібна їм буде підтримка. Не потрібно, якби, не грошами, не рибою, як то кажуть, а удочкою. Да? Тобто, уже зараз державні політики повинні бути направлені на створення механізмів по підтримці ветеранських підприємницьких ініціатив, по підтримці ветеранських бізнесів. Я знаю по своєму бізнесу, ну я зараз в нього включився, не дивлячись ні на що, тому що треба включатися. Тому що бізнес без власника, це, ну, і то в мене систематизований бізнес. Да? Він працює системно вже 23 роки в моєму бізнесі. Все одно, якщо нема власника, то ну, результати погіршуються, і бізнес працює не так ефективно, що дає змогу конкурентам, які залишилися тут, і вирватися вперед. От я на одній нозі там провожу зустрічі, включаюся там в роботу з ветеранським підприємництвом. До мене приходять в госпіталь. Ну, це вже почалося з перших днів. Ще мене стабілізували в Дніпропетровську, а я вже з нашими дніпропетровськими партнерами там і клієнтами проводив зустрічі. От. Тому, ну, це важливо звернути увагу на бізнес тих, хто зараз нас захищає. Питання працевлаштування, я хочу поставити вам, воно дуже гостро постане, коли ми переможемо, і хлопці повернуться додому, і хлопці, дівчата. І в великому обсязі потрібно будуть робочі місця. Але і зараз теж потрібні робочі місця, тому що повертаються ті, хто не може продовжувати служити, їх потрібно соціалізовувати. Що зараз відбувається з робочим ринком робочих місць? Я згоден. Ну, звісно, ринок робочих місць скоротився. Ринок праці скоротився, і потрібні стимули для його розширення. На щастя, Державна служба зайнятості, Міністерство економіки ну, зайняли активну позицію в цьому. Причому щиро активну позицію. Я ходжу там в робочу групу, ми з ними співпрацюємо. От. І є тут же справа в тому, що і ринок праці скоротився, і вимоги змінилися. Тобто ветерани повертаються, вони мали якісь там професії, які, можливо, зараз, ну, внаслідок зовнішніх факторів, внаслідок зміни самого ринку, риночного середовища, вимог бізнесів до вимог роботодавців, да, вони змінилися. І тому треба змінити свою фахову якусь фахові напрямки. У службі зайнятості зараз є дуже крута програма кар'єрних радників, да, де можна дізнатися, як можна побудувати нову кар'єру, здобути нову спеціальність, причому там у будь-якому віці, здобути консультації, як це зробити, і, звісно, про це влаштуватися. Стосовно ветеранських бізнесів, зараз вже теж державна політика у Міністерстві економіки, ми з Тетяною Бережною, заступницею міністра, так, ну, активно співпрацюємо у формуванні державної політики по стимулу ветеранського підприємництва. Буде, ну, пілотна програма, перша, вона скоро вийде, от, вона толкова, але це тільки перша ластівка, і, звісно, це недостатньо, але вже дуже круто, що в цьому напрямку рух іде. Тому, ну, не важливо, скільки у тебе кінцівок. Да? Якщо в тебе є бажання, є в тебе ну, якийсь хист, якщо ти хочеш щось робити, просто це потрібно робити. Ні, якщо ти нічого не будеш робити, от що можна в чому 100% буде впевненим, якщо ти нічого не робити, то нічого і не буде. Якщо щось робиш, завжди все вийде. Для того, щоб економіка працювала, на полицях в магазинах потрібні товари, люди мають їх купувати, люди мають платити податки, люди мають заправляти автівки, платити за електроенергію, інші комунальні тарифи. І для цього українці мають повертатися, для того, щоб масово робити це, щоб купувати, щоб магазини і заправки не закривалися. З питань безпеки зараз не всі можуть повернутися. Як ми можемо вирішити це питання, чи повертатися, чи не повертатися, як підживлювати економіку, чи можемо як довго жити на закордонних дотаціях, слава Богу, що вони є, і велика подяка тим, хто нам допомагає. Але це питання, ну, як на мене, дуже складне.
Питання дуже складне. От, жити на дотаціях, ну, звісно, круто. От, я думаю, багато мріє жити на дотаціях. Але це все тимчасово, бо дотації вічно давати ніхто не буде, а будуть задавати питання, коли ви вже самі почнете щось робити. А для цього треба, ну, створити сприятливі умови для залучення міжнародних інвестицій. Саме інвестиції, не дотації, які дають там, ну, головне, щоб витратили на якесь, на якусь гарну справу. От, саме інвестиції, які мають на увазі отримання прибутку і розвитку перспективних прибуткових проєктів. Для цього треба, ну, відповідно створювати середовище інвестиційно привабливе. Да? Ну, саме найболючіше питання – це верховенство права. Це верховенство права, яке у нас, з моєї практики, я от буквально позавчора був на суді у Андрія Пивоварського, от, і я побачив, що верховенством права у нас в державі велике питання. От, і це, ну, цю категорію потрібно виправляти. Я думаю, що наші, ну, західні партнери працюю над цим, я бачу, що вони над цим працюють, але ну, результатів ми поки чекаємо. І нам потрібно всім включитися в цей процес, да, от, щоб, ну, суспільство стимулювало. У нас, на щастя, влада, вона, ну, всі маркери на це вказують, вона все-таки зусиллями, там, з потугами, але реагує на запити суспільства. Просто не буде байдужими і включитися. Для того, щоб люди повернулися, їм потрібно, ну, кудись повернутися. Потрібна була, ну, створюватися відповідна інфраструктура для того, щоб тут, ну, створилися компанії, щоб було комфортно займатися бізнесом. Це не тільки інфраструктура, якби так, як, ну, якась там транспортна чи міська інфраструктура, фінансова інфраструктура, умови, якби, для, я от як фінансист, а у мене фінансовий бізнес, ну, я бачу просто, що у нас обмеження навіть на грошообіг, і це дуже, ну, дуже негативно сказується на інтенсивності економіки. Ну, бо коли гроші не можуть обертатися в системі із високою швидкістю, то бізнеси відповідно функціонують теж уповільнено. А коли бізнеси функціонують уповільнено, то, ну, відповідно, економіка розвивається повільно, і вона стає неконкурентно здатною у міжнародному, на міжнародній економічній арені. От, ну, є над чим працювати. Звісно, це такі трансформаційні зміни, які будуть, можливо, не швидко, але у нас нема часу. От, нам треба робити це вже і робити усім разом. Усім доведеться пропрацювати, а не тільки, от, знаєте, кажуть, я читав там статтю Юрія Гудименка, він правильно написав, що каже, от, типу, хлопці, дівчата з війни повернуться і порядок наведуть. Ну, да. Відвоювали, приходьте, наводьте порядок, всі повинні всі включитися. На щастя, у нас можливості впливу є. На щастя, ми бачимо, що, ну, впливати можна, але просто потрібно брати це і робити. Питання до вас як до військового. У десантно-штурмових військах заявили, що командир батальйону 46-ї окремої аеромобільної бригади Анатолій Купол не мав дозволу на спілкування з журналістами. У ДШВ назвали озвучені Куполом втрати завищеними і підтвердили, що комбата призначать на посаду в один з навчальних центрів ДШВ ЗСУ. Як ви ставитесь взагалі до цієї історії, коли за інтерв'ю людину переводять? Негативно. Я дуже, дуже негативно ставлюся до цієї історії. Я читав матеріали Washington Post. Я вважаю, що це репресія. От. Я вважаю, що комбат дуже, дуже виважено, без різких якихось висловлювань і без різких там тонів, ситуацію обмалював. І це правда. Ця ситуація правда. Тому що ну, навчені люди повинні воювати, хоча б якось навчені.
От. Але проблема того, що у нас на передову люди потрапляють без належних навичок. Він же комбат. Він бачить це в, ну, своїми очима. От. Він знає, як це зробити. Замість того, щоб використати його досвід, його компетенції для того, щоб виправити цю ситуацію, його беруть і понижують в посаді, його переміщають. Ну, це удар по мотивації військ. І, ну, такий тривожний сигнал для тих, хто хоче бути у війську, по-справжньому хоче щось змінити. Пане Сергію, вашій особі я хочу подякувати всім військовим, які захищають, захищали Україну зі зброєю в руках і завдяки яким там у мене, наприклад, є можливість записувати інтерв'ю. Пане Сергію, дякую вам. Я вам теж дякую за те, що ви записуєте ці інтерв'ю. Це дуже важливо, щоб інформація, щоб думки доходили до громадян, до суспільства, до влади. У вас, ну, я уявляю, який у вас небезпечний і важкий фронт. Дякую вам. Ну, не такий небезпечний, як у вас. Дякую. Дякую, пане Сергію. Бережіть себе. Бажаю вам якнайшвидшої реабілітації і до зустрічі. Дякую. Слава Україні! Героям слава!